Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні гість у нашій студії Микола Жулинський, директор Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України. Академік, науковець, літературознавець. І сьогодні ми будемо говорити про науку, про літературу і про важливі культурні речі для нашого сьогодення. Вітаю вас, пане Миколо. Дуже приємно. Вітаю вас. Я дуже рада вас сьогодні бачити в нашій студії, ще й, зокрема, з такого приємного приводу. Насправді, нещодавно в Національному університеті Острозька академія прийняли рішення назвати наукову бібліотеку на вашу честь. Тепер вона наукова бібліотека Острозької академії імені Миколи Жулинського. І, власне, як ви розцінюєте цей жест і чим вам близька Острозька академія? Передусім скажу, що Острозька академія – це як якийсь особливий духовний чи материк, до якого мене випадково якось доля потягнула. Чому випадково? Тому що я був на той час, коли ініціювали відродження Острозької академії, першого в Східній Європі вищого навчального закладу, а там була ініціативна група, до речі, до якої належав і мій приятель, колега Микола Бендюк. Так от, ця ініціативна група звернулася з такою пропозицією, щоб відновити цю академію. А я був віце-прем'єр-міністром України в уряді України, а президентом тоді був наш також земляк з Рівненської області Леонід Макарович Кравчук. І я цьому активно сприяв. Підготували ми тоді указ перший, який підписав Леонід Макарович Кравчук. Я з ним кілька разів з цього приводу говорив, і він дуже радо цю ідею сприйняв, тому що це, по-перше, на його батьківщині і на моїй батьківщині, бо я ж також з Рівненщини. І от з того часу я постійно вже був причетний до всього того, що відбувалося тут в Острозі, і все, що було пов'язано з Національним університетом, Острозька академія. І от наступного року, велике свято, 450 років від часу заснування цього університету, цієї академії. І ясна річ, для мене була повна несподіванка, що вчена рада наукового університету Острозька академія прийняла рішення, щоб присвоїти там науковій бібліотеці моє ім'я. Я вважаю, що це нескромно. По-перше, я вважаю, що є і люди, які більш заслуговують на те. Я вже не кажу про нинішнього ректора, верніше тепер уже президента Національної академії Ігоря Демидовича Пасічника, тому що це він, по суті, був головною такою потужною силою, яка підняла це забутий, як кажуть, цей дар освітній, навчальний. І він всі ці роки був ректором Острозької академії. Я йому написав листа і кажу, що логічно було б, якби вчена рада прийняла рішення, і щоб була це імені Ігоря Пасічника. Кажу, якщо ви вже така людина скромно не хочете і не вважаєте за доцільне, то я кажу, є в нас постаті, заслуговують, наприклад, той же Герасим Смотрицький, чи автор Треносу Мелетій Смотрицький. Це постаті історичні, воно було б логічно, щоб воно було, бібліотека носила когось із них, це ім'я. Але то так, сталося, так є. Я дуже вдячний, мені надзвичайно приємно. Я якось намагався для себе
ну, сказати, обґрунтувати, чи це доцільно. Але я не хочу тут багато про це згадувати, говорити, бо моє життя, дитинство, то воно було передусім пов'язано із колосальною жадобою читання. Я неймовірно любив читати, а читати не було чого. І тому я зрозумів, що книга для мене – це щось особливе. Я один такий епізод можу згадати зараз. Ну, це ж повоєнне дитинство, село, Новосілки, колись Демидівського району, а тепер уже Дубенського району. І тепер інша назва – Набережне, бо поряд в Хріниках, в селі Хріниках перекрили річку Стир, створили Хріницьке водохранилище, чи як його там назвати. Стиру вже того, яким я жив з самого дитинства, нема, а є величезна розлита водойма. І село перейменували і назвали його Набережне. Так що тепер така назва Набережне. Я в тому селі, як кажуть, народився і виростав. І скажу, якщо так образно подумати, згадати, я стою на дерев'яній лавці, на колінах, і себе, як бачу, як зараз, поряд відро з водою цинкове на лавці, а переді мною вікно, 4 шибки. І воно все в інії, і поморожене морозом. І я прохукую там, стою на колінах і прохукую, щоб мені побачити, що ж робиться там на дворі. В першу чергу мене цікавило, чи йде сніг. Я завжди чогось з нетерпінням чекав снігу, а потім, коли з таким не меншим нетерпінням чекав весни. Бо зима – це, по суті, сидів в хаті. Чоботи були одні, і то мати в основному в них. А ми, діти, як кажуть, не мали в чому вийти на вулицю. І от через те прохукане скло я дивився на той світ. Так для мене, це мені символізує книгу. Так я через книгу хотів побачити той світ великий, який для мене був невідомий, куди я ніколи не міг побачити, попасти. І це, тому я так думаю, може, це так доля вирішила, щоб якось моє ім'я було ближче до найдорожчого для мене, це до книги. А які для вас на шляху становлення книги стали знаковими свого часу? Зрозуміло, що їх багато, як і напрямків, і улюблених авторів, але такі, які справили якесь таке формуюче враження? Я скажу вам, що в нашому селі була 4-класна початкова школа. Я до 1-4 клас ходив в ту початкову школу. І в цій початковій школі було 2 вчителі. Василь Дем'янович Хоміцький і Барабаш Людмила Іванівна. І в тій школі на одній полиці було, може, 10, може, 12 книжечок. І ніякої бібліотеки там не було. І книжок таких, щоб читати, я пам'ятаю, я ті книжечки, які там стояли на тій полиці, перечитав кілька разів. Включаючи, наприклад, такі, як там, наприклад, були брошурки для села. Як вирощувати коксагис, або, наприклад, як боротися з колорадським жуком. І ще, пам'ятаю, була брошурка, як вирощувати льон, як садити і збирати врожай льону. А
Потім поступово почали з'являтися книжки. Раз в місяць чи кілька місяців привозив із району Василь Дем'янович або ця Людмила Іванівна книжку. І найбільше на мене враження справила книга, яку я до сих пір пам'ятаю. А чому я її пам'ятаю? Тому що мати вже весна, і мати мене заставляє йти в льох, злазити по драбині в льох і перебирати картоплю. 2 кошики. В один кошик я повинен брати руками картоплю, чи вона ще тверда. Якщо тверда, то в один кошик, а якщо вже підгнила і вже не годиться, то в той кошик. І от, а я, щоб мати не бачила, під кофайку, пам'ятаю, беру, кладу і так притискаю книжку. І ця книжка називалася «Таємниця Соколиного Бору». І автор цієї книжки був письменник Юрій Збанацький. І от я автора тоді не пам'ятав. Я знав, що от є книжка «Таємниця Соколиного Бору». І от я сиджу в тому льосі, перед собою на колінах ця книжка, я читаю цю пригоди юних партизанів, як вони борються проти німецьких тих загарбників, проти фашистів. А тою рукою перебираю ту картоплю. І тільки все на ощуп. Пальці заніміли, холодні. Я вже не чую ні тих пальців, нічого, але все одно перегортаю і читаю. Це для мене було особливо. А потім вже так доля склалася, що я вже жив у Києві, навчався в аспірантурі і жив, потім вже працював в Інституті літератури імені Шевченка і жив там в будинку письменницькому по вулиці тоді Валерія Чкалова, тепер вулиця Олеся Гончара. Я, до речі, тоді доклався до того, щоб її перейменували на вулицю Олеся Гончара, бо там скверику пам'ятник Олесю Гончару поставили, а поряд ще великий будинок письменницький, ще побудований до війни, «Роліт» називався. Так, там багато письменників жило, і там меморіальних дошок повно, і, так от, і сквериків, а там був пам'ятник Валерію Чкалову. А Валерій Чкалов начебто був в Києві, ну і то на честь того знаменитого льотчика поставили пам'ятник, назвали сквер, і потім в тому скверику прогулювався письменник. Я пам'ятаю, Юрій Збанацький гуляв, як також йшов, розговорилися, бо я з ним був знайомий вже там з письменниками багатьма. Я йому цю історію розказав, як я читав його «Таємницю Соколиного Бору». Боже, як він зрадів. Він хотів мене обняти від радості, що ось я таку книжку тут читав його. Він був герой Радянського Союзу, десь партизанив. Це партизанщина його була якась сумнівна, пам'ятаю, були певні до нього претензії. Ну, але не в тому річ. Річ в тому, що для нього це було дуже великою втіхою, що я оцю книжку «Таємницю Соколиного Бору» читав. Так от, я кажу, книжка мене відкривала мені світ. Я думав, що це справжній світ. Я вірив в це все. Але потім... Пане Микола, тепер ви ділитесь унікальними книгами з науковими бібліотеками. І за час вашої співпраці з Острозькою академією ви дуже багато праць їм подарували в фонди, причому є речі справді унікальні, видані і в Україні, і за кордоном. І цього разу ви теж не з порожніми руками. Ось, власне, якими нині виданнями ви збираєтесь поповнити фонд наукової Острозької бібліотеки вже імені Миколи Жилинського? Справа в тому, що ця пристрасть до книги, вона мене, як кажуть, приємно переслідує все життя. І доводилося мені дуже часто бувати за кордоном. Зокрема, я їздив в Сполучені Штати Америки, де був мій батько, бо в 1943 році наше село оточили німці і поліція допоміжна. Вона переважно була із поляків, польська поліція, бо українська поліція, яка була створена зразу після проголошення незалежності України у Львові,
А потім це керівництво на чолі з Степаном Бандерою було заарештовано німцями, а та українська поліція отримала наказ йти в ліс, боротися з окупантами, як і німецькими, так і російськими, і совєтськими, так кажучи. Так от вони оточили село і вишукували, мали хтось доніс, хто був в організації українських націоналістів. І цих чоловіків, яких могли вони піймати, вони, як кажуть, згуртували там все так біля дороги в селі. І серед них потрапили кілька членів Організації українських націоналістів. Так от, і мого батька. Мій батько ховався, мене мав на руках, мені було 3 роки, ховався в глиняниках біля річки Стир. А вони ходили, вишукували з собаками, і пам'ятаю, я не пам'ятаю, мені так розказували, або мені здається, що я пам'ятаю, але це я думаю, що я не пам'ятаю. Це вже батько мені розказував. Вони виловили батька, я повторюю, ще інших чоловіків, і привели туди, оточили. Батько дуже просився, щоб його відпустили, бо він був у польській армії, був призваний за поляків, був він і в польському дитячому сирітському будинку, добре володів польською мовою, почав їм там пояснювати, вони не слухали. Сказали, відпусти малого, він сам не йде. І начебто я пішов сам додому, а батька і цих всіх чоловіків повезли в Горохів, та сусідній район. Ну і так далі так проклалася батькова дорога, що він був в німецьких концтаборах, в 3 німецьких концтаборах. В Освенцимі, в Саган, один, я пам'ятаю, Освенцим, Дахау і Саган. 3 концтабори він називав. І він не потрапив в американську зону окупації і вже побоявся вертатися у село додому. І був там в Німеччині, а потім поїхав в Сполучені Штати Америки. Ми про нього дізналися в 1971 році. Мати вже померли, не було живої матері, а сини були. То ще сини, які залишилися живі, бо нас було 7 хлопців, 2 померли, один зовсім немовлятком помер, а другий мав щось 6 чи 7 років помер. А 5 залишилося синів, то всі сини з ним ще встигли побачитися з батьком. Так от я приїздив часто в Америку, мав дуже близькі контакти з усіма українськими організаціями, цими діаспорними, друзів мав багато, приятелів, багато вже сьогодні нема, серед них живих. І багато там я книжок брав і привозив з собою постійно. Накопичив дуже багато з таких унікальних, що вдалося привезти? Видання 19 століття, видання української літератури, журналів 20-х років, 30-х. Як тільки почалася ця перебудова Горбачовська, я дуже багато почав писати про тих письменників, які були репресовані або були замовчувані, яких не можна було згадувати. Я, так сказати, так доля випала, що я першим після років, може, 40, 50, а то 60 років було заборонено взагалі називати ці імена. Наприклад, того ж Миколи Хвильового, чи Олега Ольжича, чи Олену Телігу. Там багато можна називати. Я почав писати, ввів таку сторінку в літературній Україні, називалася «Сторінки призабутої спадщини». І друкував статті і
твори про них. Потім я видрукував вже окремою книгою всі ці свої статті під назвою «Із забуття в безсмертя». Ця книга була дуже популярна, бо вони вчителі української літератури, вони всі за нею в Україні, за нею, як кажуть, хапалися, бо це було нове, забуте, а це було, по суті, відродження української літератури, тої літератури, яка була надзвичайно талановитою, але переважна більшість цих митців були просто знищені цим комуністичним режимом. Станом на сьогодні ми маємо вже нове розстріляне відродження, але і приємно, що і увага до тих письменників, про яких ви згадали, зокрема і завдяки вашим працям, ви багато праць присвятили безпосередньо Миколі Хвильовому. І ось як ви розцінюєте ті нові вже роботи, які з'являються, наприклад, проєкт «Мур. Ти романтика», або фільм режисера Тараса Томенка «Будинок Слово» безпосередньо. Я вважаю, що «Будинок Слово» потрібно показувати з ознакою на вік за віком, але в старших класах, наприклад, у школах його вже можна було би дивитися. Як вам такий підхід уже в сьогоденні до письменників, які вже не є заборонені, а про які потрібно і варто говорити? Ви згадали фільми Тараса Томенка. Я якраз був консультантом цього фільму, ми багато з ним говорили, зустрічалися. Цей фільм, на мою думку, це передусім художній фільм. А дехто його, я пам'ятаю ту дискусію, ті виступи, які були Фейсбуці, дехто це сприймав як потребу абсолютно адекватно, значить, відтворити ті події, які відбувалися в цьому письменницькому будинку «Слово» і так далі. Це талановитий режисер, і я радію його успіху, і я з вами абсолютно згоден, що такий фільм треба дивитися, тому що сучасне покоління, воно повинно сприймати через систему образів, через художню уяву. Тоді воно стає більш зримішим, виразнішим і цікавішим. І ясна річ, кожен режисер чи письменник, який пише там романи чи повісті, як художні речі, він має право на свою певну концепцію, на своє бачення. А що стосується взагалі оцінки цього періоду, те, що ми кажемо розстріляне відродження, то я думаю, що сьогодні дуже цікаві є роботи, дуже вони важливі. І я скажу, що дослідження цього періоду української історії, унікального періоду, тому що ми до нього повинні підходити і оцінювати його не просто як література, а ми повинні бачити все це в комплексі, яка була тоді атмосфера, який був настрій, які були суспільні настрої, які були умонастрої, як письменники сприйняли на перших порах цю революцію, бо вона була сприйнята, ця революція, як відродження, передусім як національне відродження. І вони, як кажуть, як митці кинулися, як кажуть, як у холодну течію, в цей період творчого самовираження, і вони не відчули, хоча дехто вже перечував, і той же Хвильовий перечував. Вони не відчули, що наприклад, цей період того національного відродження, що він може так трагічно завершуватися. Скажімо, той же Володимир Винниченко, який був в еміграції, але ж його романи, його драми,
ставилися в Україні, його романи друкувалися, і він отримував в золотому еквіваленті, в золотих карбованцях, отримав за ці книги гонорар, перебуваючи на той час у Франції. І частину навіть гонорару він висилав навіть своєму батькові на нинішню Кіровоградщину. Так, ну, як воно так вважалося, значить, можна, є свобода творчості, свобода самовираження. І оця свобода самовираження, вона дала такі унікальні зразки. Ті ж п'єси Миколи Куліша, той же театр Леся Курбаса, та же новелістична творчість і романна творчість того ж Миколи Хвильового, Валеріан Підмогильний. Кожна постать – це, ви знаєте, це подив. І тим більше, що здавалося, вони спалахнули. Не всі ще змогли, а як кажуть, так творчо вибухнути вповні, себе реалізувати, як їх земний шлях так трагічно закінчувався. Я пам'ятаю, це ж поряд, неподалік село Малево, звідки родом Валеріан Поліщук. Ми пам'ятаємо, Боже, коли це було, ми заснували премію, літературну премію Валеріана Поліщука. Здається, першим лауреатом мене зробили тоді. Ця премія досі, ця премія досі є. Досі є премія. Так. Пане Миколо, я повинна, на жаль, сказати, що вже маємо завершення ефіру, але я хочу ще наостанок поставити одне запитання. На нього не можна відповісти коротко, але ви спробуйте все ж таки, яким ви бачите майбутнє української літератури. З огляду. Ви знаєте, я зараз я написав вже одну статтю, хочу її доповнити про літературу, про війну, якщо так можна сказати. Я просто, ви знаєте, я вражений. Наскільки багато з'явилося творів, наскільки багато документальних оповідань, повістей, яка б багатюща зараз сьогодні ця поезія. Тут є й багато, знаєте, такого, ну, як би сказати, я не хотів би назвати слово спекулятивного, але такого, що людина не завжди має дар для образного мислення, але все рівно вона хоче висловити свій гнів проти того окупанта російського. І воно може в художній формі, воно не таке досконале, як потрібно, але це говорить про те, що сьогодні українська література на такому підйомі. Я вам скажу, що я просто вражений, і я вірю в те, що ми вже вийшли на той необхідний для нас світовий простір пізнання України через художнє слово. Але попереду у нас, я вірю, дуже великі перспективи. Я взагалі переконаний, що Україна проходить через цю війну як через катарсис, як через очищення, але це очищення трагічне. Ми понесли надзвичайно багато жертв. Ми втрачаємо еліту, ту, без якої ми не можемо собі навіть уявити нашого майбутнього. Тому нам надзвичайно важливо сьогодні зрозуміти, як нам треба бути в єдності, і як дуже важливо сьогодні досягнути того переможного миру. А цей переможний мир принесе для нас і великі перспективи для України. Я вірю в це. Я вам дуже дякую за ваше бачення, за нашу розмову, за ваш візит. І ще дуже вірю, що ваші слова здійсняться, і справді так і буде. І, на жаль, я змушена прощатися, але я ще хочу вірити, що обов'язково ми зустрінемось і ще запишемо не один ефір.
Дякую вам. Нагадаю, що нашим співрозмовником сьогодні був Микола Жулинський, директор Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України. І я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Вірте в українське, читайте українське і вірте в перемогу і в Україну. Побачимось і почуємось.